Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Як повідомляє Financial Times, на початку війни з Україною російська армія збила кілька своїх літаків. Посилаються Financial Times на двох західних та одного українського чиновника. Як результат, це призвело до того, що в Росії не залишилося пілотів з досвідом участі в бойових діях із залученням сухопутних військ. Ну і далі видання посилається на слова заступника начальника української військової розвідки Вадима Скибіць, який каже, що дані про збиті літаки підтверджували перехоплення розмов російських військових. Вони збивали свої гелікоптери та збивали свої літаки, каже Скибіцький, так його цитують Financial Times. Про російську авіацію будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку військовий експерт, офіцер резерву ЗСУ Андрій Краморов. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Тож, говорячи от про цю новину, про те, що російська армія збиває свої власні літаки та гелікоптери, тут не говориться про те, що це якісь, як це сказати, двозначні цифри, але все одно, чи оцей такий friendly fire, чи це, ну, нормальна практика під час такої великої повномасштабної війни, чи це симптом чогось, от хотів у вас саме це розпитати. Насправді, якщо ми подивимось на історію збройних конфліктів, навіть застосування авіації західними країнами, при дуже щільному бойовому зіткненні, при застосуванні дуже великої кількості авіації, особливо проти ешелонованої системи ППО, наприклад, при фронтовій зоні, тобто це ППО, яке прикриває сухопутні війська як з одного, так і з іншого боку, використання таких комплексів, як радянський ЗРК ОСА, потім використання переносних зенітно-ракетних комплексів, звичайно, при роботі фронтової, штурмової авіації, ударних гелікоптерів, дійсно трапляються випадки, і вони, ну, не надзвичайно розповсюджені, як от статистика цієї війни щодо росіян, це 8-10% з їх втрат, які були нанесені такого, ну, такого типу, це, от, наприклад, штурмова авіація, це літаки Су-25, гелікоптери Мі-24, Мі-35, це його більш сучасна модифікація. От, їм наносились 8-10% втрат. Це саме були втрати, які наносились за рахунок friendly fire. Також можна віднести до такої, скажімо так, категорії ризику фронтові бомбардувальники, які використовуються нами і ворогом. Це бомбардувальник Су-24 в його різних модифікаціях. Якщо ми подивимось на епізоди, які були під час першої, другої війни в Перській затоці, під час війни на Балканах, то також серед західних країн, країн НАТО, ми бачили, дещо, ну, менше це було такі поодинокі випадки, проте вони також траплялися. Також варто розуміти, що у випадку такого масованого бойового зіткнення ця авіація може прикриватися тактичною авіацією. Це вже винищувачі класу там Су-27, Міг-29, F-16, Єврофайтер Тайфун, які мають прикривати цю штурмову авіацію, особливо в момент, коли вона виходить з зони враження. І були випадки, коли, ну, також запускалися ракети повітря-повітря, які вражали власні літаки. Розуміємо, так, що це відбувається, що це, ну, вибачте за таке слово, норма, але, ну, от в тому ж, в тій же публікації Financial Times там йдеться про те, що, ну, там йдеться про загальні втрати російської авіації от під час широкомасштабної фази війни, тобто з 24 лютого 22 року. Йдеться про те, що тут вони посилаються на доповідь військовий баланс Міжнародного інституту стратегічних досліджень, що втрати в цілому оцінюються, ну, російською фронтовою авіації оцінюються у 6-8%. А за деякими літаками, тут йдеться про бомбардувальники Су-24М та винищувачі Су-30СМ, втрати становлять 10-15%. Що це означає, в принципі, для потенціалу авіаційного Росії? Чи, знову ж таки, ці втрати, ну, як це сказати, в нормі, в, знаєте, не заходять за якісь такі показники, які мали б непокоїти нашого ворога?
Дивіться, насправді я також досліджував матеріал, на який ви зараз посилаєтесь, і тут є багато його перекладів. Я хочу звернутися також до нашої аудиторії, бути уважними, тому що на сьогоднішній день у зв'язку з дуже великою насиченістю інформації ми часто стикаємось з тим, що особливо певних наших західних партнерів, певних дуже авторитетних аналітичних центрів, ми стикаємось, скажімо так, з дещо, ну, некоректною інформацією, некоректним перекладом цієї інформації. Наведу на прикладі. На початок повномасштабного вторгнення загалом всіх модифікацій, в тому числі з навчальними та тестувальними літаками, літаків Су-25 у нашого ворога налічувалося 200 одиниць, приблизно 200 одиниць. З них на реальному бойовому стані знаходилось приблизно 150-160, 25 літаків це були тренувальні, там навчально-тренувальні, дослідницькі літаки, ще частина знаходилась там на капітальному ремонті. Тобто, враховуючи ці фактори, от в них було 150 штурмовиків Су-25 на бойовому чергуванні. Станом на сьогоднішній день, на 23 лютого 2023 року, це дуже важливо, тому що остання підтверджена втрата такого штурмовика відбулася сьогодні в Білгородській області, про що нам дуже доречно причому заявив. Сам він впав. Він сам впав. І двоє з них впали під час патрулювання кордону минулим літом з України з Білорусією. Вони летіли і не долетіли, просто під час патрулювання, причому обидва. Прикра несподіванка, так. Ну, дуже прикра несподіванка. Ви знаєте, що Збройні Сили України, це офіційна заява, ми в жодному разі не вели жодних дій на території Республіки Білорусь. Ніколи. Ніколи. І на сьогоднішній день підтверджених втрат 68 одиниць. Це, ну, явно не 10-15%. Це більше. 68 одиниць втрат. Це більше 30%. Це майже 40% втрат. Плюс також варто розуміти, що це вже ми побачили на практиці. Російська армія на папері і російська армія, то є де-факт, ну, є де-юре і де-факто. Де-юре було 150. З них на бойовому чергуванні, ті, які дійсно могли летіти, які були в справному стані, які мали треновані екіпажі, на які був розрахований боєкомплект. Це ми розуміємо, що ще менша частина. І тому втрати такі, вони є колосальними. По суті, в продовженні такої динаміки ще півроку ми побачимо, що, ну, взагалі, як вид такої штурмової авіації літаками Су-25 в Російської Федерації, вона, ну, якби зникне як одна з номенклатур повітряних сил. Також хочеться додати щодо багатоцільові винищувачі бомбардувальники Су-30, Су-34. Су-30 і Су-34 це все є модернізацією Су-27. Це фактично Су-27, але з поліпшеною авіонікою, поліпшеними двигунами АЛ-31Ф2. І Су-34 має цікаву систему для того, щоб вона могла щоб літак міг запускати двигуни без якоїсь посторонньої наземної допомоги. Так от, ці літаки використовувалися в перші дні повномасштабного вторгнення дуже активно, особливо вони використовувалися на сході і на під час операції на півночі, під час операції по захопленню, намаганні захоплення Києва, використовувалися саме ці багатоцільові винищувачі, тому що вони обладнані радіолокаційними системами, які дозволяють вже ефективно вести роботу саме по наземним цілям, ракетами повітря-поверхня, там типу Х-29, Х-31, Х-59. Так от, таких літаків, літаків Су-34 на сьогоднішній день було знищено 23. При тому, що даний літак, він був поставлений на озброєння російської армії, це все 2010 роки, і їх за даними було, ну, на даний момент на бойовому чергуванні знаходилося приблизно 65 літаків. І ми бачимо, що це, знову ж таки, третина. Потім літаки Су-30. Літаків Су-30 на сьогоднішній день підтверджених знищень є
40-45 літаків. Це причому, дивіться, я зараз вам даю інформацію, яка є у відкритих джерелах. Це досліджена інформація в осінт істочниках, осінт аналітиками, які за матеріалами фото, відеофіксації змогли їх підтвердити. Ну так, це саме так підтверджені от, втрати. Це щоб розуміла наша так, аудиторія, тому що втрати можуть бути більшими, так? Якщо от у цих осінт аналітиків немає цієї інформації, то можливо там і більше. Я зараз кажу, це ну навіть, скажімо так, більш буквально кажучи, це те залізо, яке знаходиться в нашій на нашій землі. Також дуже великі втрати у цих літаків. Ви розумієте, що літак – це складна система. Літак на 80-х років, радянський літак – це літаки, які мають певні інженерні і конструктивні особливості, які дозволяють підвищити його живучість. Тобто, якщо навіть цей літак був вражений, проте повністю не збитий, він дійде до точки своєї посадки, там сяде, проте, можливо, ну якби в кращому випадку піде в капітальний ремонт, а в гіршому випадку він просто буде списаний. І щодо такої, щодо кількості тих літаків, які зазнали саме ну таких ушкоджень, на жаль, інформації достовірної поки що немає. Вона дуже сильно варіюється. Хоча ми можемо побачити, що це також досить високий відсоток. Проте одразу ж скажу, що літаків, які були повністю збиті, характер знову ж таки нашого даного ну бойових дій, в яких вони приймали участь, він більший. Тобто цифри, які я називав, кількість літаків, які були пошкоджені, проте змогли там дотягнути до злітно-посадочної смуги своєї, він все-таки менший. Проте такі літаки також є, і це також додає оцей відсоток. Тому ми подивимося, що на сьогоднішній день за рік повномасштабного вторгнення щодо своєї тактичної штурмової авіації на сьогоднішній день росіяни підходять вже, якщо, ну, скажімо, дозволимо собі таке припущення щодо літаків, які були також пошкоджені, до 50% втрат. Також, особливо, що стосується штурмової авіації, варто розуміти, що характер її бойових дій, тобто це літак, який спускається на висоту в 250-300 метрів, веде, наприклад, некерованими реактивними ракетами, ну, некерованими НУРС-ракетами, наприклад, атаку по прямо фронтовій позиції супротивника. І, відповідно, він отримує шкоду і від зенітних установок звичайних стволових, від ракет, від всього. Ну, по ньому, вибачаюсь, навіть стрілецька зброя стріляє, це кулемети, автомати. І коли такий літак може бути ушкоджений, не дивлячись на броньованість його капсули пілота, пілот може отримати поранення, яким він також дійде. Проте цей пілот після цього може вже знову на бойове чергування не заступити. Пане Андрію, а от цікавий момент. Ви вже згадали так про ту таку приємну новину, яку ми отримали сьогодні, що російський Су-25 впав в Білгородській області. Більше того, про це повідомив місцевий губернатор. Там і пілот загинув. Ну, коротше, взагалі таке приємне свято. Але ми бачили, що ну це не вперше. Літаки самі по собі падають десь в Росії. Пам'ятаємо, жовтень був такий рясний на цей, на саме падаючі російські літаки. Там і Су-34 впав в Єську, він більше того впав на будинок житлового. Су-30 в Іркутську, також, здається, це був жовтень. Там два пілоти чи то задихнулися, чи щось з ними там сталося. А коротше, на концерт Кобзона вони поїхали. А от про що свідчить це, що падають літаки? Чи це от якраз підтверджує вашу тезу, що є російська авіація на папері і російська авіація в реальному житті? Дуже цікавий факт, особливо щодо саме часового періоду ви зазначили, тому що давайте згадаємо, що відбулося в Російській Федерації в жовтні місяці саме. Часткова мобілізація, так звана. Саме так, часткова мобілізація. І ця часткова мобілізація, вона стосувалася не лише ж піхоти, вона стосувалася всіх їх родів і видів військ. Це був і флот, це була і авіація, це були і сухопутні війська. Були випадки, і також вони, скажімо так, отримали широке розповсюдження на широкий загал, що під час комерційного рейсу внутрішньоросійських авіаліній прямо перед комерційним рейсом зайшли представники військового комісаріату і просто основного пілота, командира бортового екіпажу, одразу ж зняли і мобілізували його.
До того ж, той літак Су-30, який впав на їх території, зчинив їм таке непогане також бавовнятко, було також підтверджено, що пілоти, які вони виконували тренувальний політ, це були мобілізовані пілоти. Так от, мобілізація пілотів каже нам про що? На початку повномасштабного вторгнення російські авіація зазнала втрат також, як і сухопутні російські війська, з схожої причини, що і ну, дуже схожих причин, тому що ви пам'ятаєте ж, коли сухопутні війська там не знаходили в броньованих машинах парадну форму. Так, їм так. Сказали, що ви їдьте, вас зустрінуть з квітами і так далі. Пілотів, ну, якщо сухопутним військам, ну, ти потрапляєш в бойові зіткнення, ти розумієш, що треба займати оборону, відступати, в тебе є можливість для маневру, а тепер просто поставте себе на місце пілота, якому кажуть, друже, лети, виконуй бойове завдання, як тренувальний політ, як на параді тебе вчили літати, тому що авіацію і протиповітні засоби зенітно-ракетних військ ми вже повністю подавили, ти просто летиш, відпрацьовуєш і повертаєшся назад. І яке ж чекало на них диво, коли на них полетіли і ракети наших зенітно-ракетних військ, коли в них полетіли в великій кількості перенесні зенітно-ракетні комплекси, і не лише комплекси «Ігла», а це і польські комплекси «Піорун» і «Стінгери», які мають, ну, на відміну від «Ігли», скажімо так, більш досконалу систему теплонаведення. «Стінгери», які нам поставлялися, взагалі вже мають комбіновану головку наведення теплолазерну. І почали завдавати їм дуже великих втрат. І пілот, ну, це розумієте, в нього набагато менша можливість для маневру. Особливо в пілотів штурмовиків типу Су-25. Їх просто почали, ну, збивати. І найбільш великою прикрістю для них стала, звичайно, відсутня українська авіація. Особливо тут хочеться згадати нашу 40-ву бригаду тактичної авіації, оборони міста Києва, місто Васильків, пілоти якої, справжні герої, з якими я маю за честь бути знайомим. І це ті люди, які на весь світ отримали прізвисько «Привиди Києва». Я просто приведу декілька фактів з тих, ну, які ми на сьогоднішній день можемо вже розголошувати. Так от, є, на жаль, посмертно нагороджений званням Героєм України за достоєнням честі Золота Зірка підполковник Ярко. Це був пілот нашого Мігу-29, який 24 числа один з першим підняв свою машину в небо над Київщиною. Першою своїм бойовим вилітом він зміг від, скажімо так, ну, не відбити з втратами, проте не дати вразити пілотам російським по своєї ж розположенні своєї бригади 40-ї, яка знаходиться в місті Васильків. Другим своїм бойовим вилітом він вразив два літаки Су-25, яких, відповідно до даних розвідки, стояла задача руйнування мостів в місті Київ, мостового сполучення. І в своїй третій бойовий виліт, на жаль, він був збитий, коли він вразив знову ж таки літак супротивника і ще один літак супроводжував майже до кордону з Білорусі, де, на жаль, вже був вражений ракетою зенітно-ракетного комплексу нашого супротивника. Це дуже яскравий, про це лише один з прикладів, як наші герої, яких авіації, які казали, що не було. І на літаках українських Міг-29МУ-2, які від, ну, на відміну від російської модернізації, яка існує на папері, там три літаки зробили, ще 10 не зробили. Дійсно модернізовувались, пілоти навчалися, особливо з 2014 року, це варто відзначити. Навчалися в тому числі за тактиками, стратегіями ведення бою вже країн НАТО і проявили свою надзвичайну героїзм і ефективність. І на сьогоднішній день ми бачимо, що у наших супротивників, вони проводять додаткову мобілізацію саме пілотів. Вони намагаються їх знайти. В них проблеми з тим, що в них літаки падають. І ми бачимо, що, напевно, такі проблеми все-таки почали існувати у нашого супротивника. Навіть є такий цікавий факт, що указом президента Російської Федерації було допущено до пілотування винищувачів тактичної авіації, це знову ж таки там Су-35, Су-34, Су-30, жінок.
що в досить такому, скажімо, неєвропейському, патріархальному, особливо закритому соціумі пілотів, викликало дуже значне обурення, особливо в їх командувачів військово-космічних сил, там починаючи від рівня полковників і так далі. Також... Ні, взагалі страшне, слухайте, ну такі скрепи, вони були зруйновані. Я просто хочу просто зазначити для нашої аудиторії, що це дуже важливо, що ви говорите про українських героїв. Ви згадали підполковника В'ячеслава Єрко і саме одного з героїв, так, хто захищав наше небо, хто саме давав відсіч нашому ворогу, авіації нашого ворога. Це дуже важливо, що ми про них говоримо. А от наостанок, у нас залишилося буквально 2 хвилини, ви кажете про те, що пілотів цивільної авіації вони мобілізують. А от як ну, співвідноситься досвід пілота цивільної авіації з пілотом ну, того ж штурмовика? Ну, як правило, вони мобілізовують тих пілотів цивільної авіації, які спочатку навчалися і ну, проходили навчання як саме військові пілоти. Проте, ну, розумієте, що таке пілот цивільної авіації – це людина, яка перш за все її задача – це підняти, ну, це саме як пілот, підняти планер, поставити його на курс, ну, всі ми літали літаками, тобто задачі. І в тебе швидкоманеврений бій в важких умовах, в умовах протидії тобі засобами радіолокаційної боротьби, засобами зенітно-ракетних військ і протидія, ну, догфайт, як називається, це прямі бої з пілотами. Це от саме особливо цікавий факт, що в боях під Києвом саме російські пілоти, вони взагалі не очікували оцих прямих догфайтів, коли ти вступаєш в оцей двобій в повітрі винищувач проти винищувача. Вони взагалі до цього не були готові. І вони, ну, їх втрати, про які я казав, втрати літаків, більше, ну, це дуже великий відсоток, більше 80%. Це можете також додати до того втрати пілотів. Є також дуже цікавий факт пілота російського, який зміг катапультуватись. Він 11 днів намагався дістатися до своїх військ, отримав відмороження ніг, в результаті чого його ноги були ампутовані. За офіційними даними і реєстрами Міністерства оборони Росії, ця людина числиться як... Боєздатний пілот? Ні. Він пропав без вісті. А, зрозуміло. Зрозуміло, як ви розумієте, зараз от ми чули інформацію, ну, це є фактична інформація, що близько 450 літаків тактичної штурмової авіації знаходиться на рубежі до 200 кілометрів біля наших кордонів. Давайте також подивимось про мотивацію тих льотчиків, яких, ну, це ж розумієте, закритий клуб, в якому всі дуже багато знають один про одного, які знають, що у випадку такої ситуації, як відбулася з цим пілотом, він буде знову ж таки пропавший без вісті. Пане Андрію, дуже цікаві, дуже важливі речі ви розповідаєте. Дякую вам за цю розмову. Андрій Краморов, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Говорили про ворожу авіацію, про можливості та потенціал російської авіації окупантів. Ну і ми почули про ті надзвичайні речі, які роблять наші захисники. Ми бачили таке тільки в кіно, але це не кіно, це реальні люди, це люди, які ризикують своїм життям та здоров'ям. І роблять це кожного дня, треба про це пам'ятати. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.